Щодня Україну захищають тисячі військових, боронять нашу землю та рятують життя. Вони не бояться нічого, бо вони справжні герої. Всі ми хочемо показати захисникам нашу любов і підтримку. Хочемо, аби всі вони знали, ми цінуємо кожного, хто стоїть на варті свободи і незалежності української землі. Фахівці Подільського молодіжного центру «Лофт» провели патріотичну акцію на підтримку Збройних сил України «Малюнок воїну», учасниками якої стали енергійні та активні учні закладу загальної середньої освіти номер 6. Сьогодні молодіжний центр провів акцію на підтримку Збройних сил України «Малюнок воїну». Учасниками заходу сьогоднішнього стали учні 6-ї школи, активні, енергійні. Всі малюнки будуть передані нашим воїнам, які воюють за нашу землю. Так що дякуємо їм, що вони до нас приєднались. Діти захоплено малювали яскраві картини від щирого серця, записуючи на них свої побажання для наших воїнів-захисників. Видно, що діти вірять, що кожен малюнок для військових принесе нашим бійцям гарний настрій, наснагу і силу захищати нашу Україну. Я сьогодні прийшла, малювала рисунок для воєнних, карту України і мирне небо. Я рисую рисунки для воїнів України, щоб вони перемогли. Сьогодні малював танк і намалював воїна. Українські захисники з великою ніжністю ставляться до листів та малюнків, які діти передають через волонтерів на фронт. Написані дитячою рукою «Дякую» та «Повертайтеся живими». Піднімають моральний дух та додають сил. Також кожен з діточок побажав нашим воїнам, аби всі вони повернулися додому живими та здоровими. Щоб вони повернулися додому живі і здорові. Щастя, здоров'я і щоб вони приїхали живі додому. Традиційно після кожного заходу, проведеного фахівцями молодіжного центру «Лофт», дітей пригощали по-домашньому смачним чаєм зі смаколиками. Така особлива атмосфера, яка тут панує завжди, надихає на творчість і бажання знову і знову повертатися сюди, де їх чекають. Ксенія Соболевська, Олексій Мягі, телеканал «КЕТ».